відсутністю пресу. Хорошее продолжение от Шепелева, да. У Шапаренко мы таких ходов не видели. Цанков б'є здалеку. Здорово. Віктор Цанков. Хороший поставлений дальній, його, звісно, присутній. Ми це пам'ятаємо. Робоча ліва нога. Справа зміщення в центральну зону. І збільшення переваги на користь київського Динамо. Практично швидкий м'яч в другому таймі. Перші 15 хвилин другої частини. Я думаю, ВАР не потребуется в этом эпизоде. Віктор Цанков. Становится лучшим бомбардиром Динамо. Чемпионата Украины. Скажімо так, наздоганяє Вербіча і Бесєдіна, щоб бути точним. Наділись на першу позицію, щоб додаткові показники по 8 м'ячів кожного. Конзор, звісно, теж відзначимо через вчасний пас для Цанкова в його зону. Белун пару минут назад хотел сделать что-то подобное, но не получилось. У Цыганкова с левой получилось. Вот что значит хороший пас от Шепелева, который мы отметили. Ну, друзі, принагідно нагадую, що у нас невідома Динамо друга частина вже на офіційній сторінці, на головній сторінці Динамо ТВ, на YouTube каналі. Все, що не на полі, а за межами.